Привіт! Я Іванка і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я вам розкажу історію Інни та Едуарда, які, проживши багато років у Києві, придбали будинок в горах. Придбали і дуже активно його відбудовують, облаштовують, вкладають ресурси. Мене, правда, дуже вразила ця історія. З моменту того, як я вперше сюди приїхала 2 місяці тому, коли я зняла основну частину відео, я вже встигла тут побувати тричі. Коли я тут була вперше, ще горище було таке в стані ремонту, а зараз тут прям дуже прикольно і затишно. Що було найбільш неочікуваним? Те, що у нас немає води. Те, що у нас пропала вода. Так, влітку. І ще неочікуваним стало те, що коли ти живеш в горах і їдеш гуляти в гори, гори так не переключають, як коли ти їдеш із Києва. Чи ви зимували в селі? Ну, можна сказати, що так. Ми відчули, як це зимувати в селі, але не всю зиму ми пробили. Бо ми відчули все. І топили сніг на пічці, в кариті. Тобто ми відчули, що значить зимувати в горах. Найбільш неочікувана витрата? Футрини коштували дорого, вони офігенні, і я не очікував, що вони скільки коштують. Да. Вони коштували десь так само, як і вікна. А може дорожче. Чи вірите ви, що ця вся робота навколо будинку коли-небудь закінчиться? Нереально. Ні. Взагалі знайшлися ми випадково в Інстаграмі. Традиційно, як я знаходжу дуже багато людей, про яких потім знімаю відео. Спочатку Інна мені написала, вона хотіла просто замовити фотозйомку, а в результаті я така, давайте я зніму про вас відео на YouTube. Ми поговорили про те, як вони обирали хату, коли вони її придбали, що вони тут робили. Ми провели екскурсію по будинку, по ділянці, тому запрошую вас до перегляду. Як ви докотилися до такого життя? Давай ти. Я вже так багато це розповідала. Досить швидко ми до цього докотилися. Так. Ми після 24 лютого посиділи у знайомих в їхньому будинку, із якого ми не могли вийти, бо в них була вівчарка, яка тебе розтерзає, якщо ти вийдеш з хати. Тому було прикольно, але певні обмеження. І оскільки я давно мріяв про будинок у горах, я подумав про те, що ми зараз, і багато хто, користується чимось іншим ресурсом. А чи можу я користуватися своїм, і чи можемо ми запросити когось, щоб хтось нашим користувався, тобто створити щось своє. І от так потроху почали сюди котитися і докотились прямо саме сюди. Ходімо, покажу вам наш дім, нашу хату. Це гуцули називають хороми. Це такий коридор. Ми вже почали називати це хороми, а не коридор. Так. Тут я сушу травки, які збираю, карпатські. Що тут у нас є? Звіробій, чорниця. До речі, це не знаю, це щось мама збирала. В основному звіробій і чорниця, так. Тут не було стіни. Цю стіну ми поставили, щоб знайти місце якесь, де у нас буде ванна-туалет, тобто душ-туалет. Це, мабуть, найбільш сучасна наша кімната. Так, все тут доволі просто. Тут ми теж зробили таку зону постірочної і комору. Тобто бойлер, все тут у нас звичайні комфортні штуки. Почалось! Скоро Чорна п'ятниця і просто з кожної праски звучить інформація про знижки. Минулого року я зробила помилку і пішла на Чорну п'ятницю в торговий центр. Більше я цього повторювати не хочу і цього року планую все купувати онлайн. Заварити собі каву, розпалити камін, зручно сісти на дивані і знайти все, що мені потрібно. Тим паче я можу отримати за це дуже хороший кешбек. Взагалі, що я зараз облаштовую свій дім в селі і мені потрібно це зробити досить бюджетно.
Зараз я обиратиму стелаж у ванну. Мені потрібно не лише бюджетно, але й красиво, тому я вирішила затестити ось таку поличку із сінсею. До того ж, в моїх нових друзів в Lady Shops зараз проходить акція «Купуєш ти, платимо ми». Сінсей входить до одного з 16 магазинів-партнерів, і купивши товари там до 25 грудня, можна виграти повернення всіх коштів, витрачених в цих магазинах. Не просто витрачених, а обов'язково витрачених з кешбеком від Lady Shops. Замовивши стелаж за 719 гривень, я очікую повернення 143 гривень кешбеку. Але краще довго не думати, адже кількість цього кешбеку обмежена і всім не вистачить. Якщо ви досі не користувалися Lady Shops, то це дуже просто зробити. Просто скачуєте додаток, він, звісно, безкоштовний. Переходите в додатку за посиланням магазини-партнери, робите там покупку і очікуєте виводу свого кешбеку. Він повернеться вам на карту і ви зможете просто використовувати ці гроші або, наприклад, задонатити на Збройні Сили України, як я і планую зробити. Тож не бігайте по магазинах, купуйте онлайн і отримуйте нагоду повернути вартість всіх своїх покупок, зроблених через Lady Shops до 25 грудня. Посилання в описі під відео. Але повернімося до історії Інни та Еда. А саме, як же вони знайшли та придбали цей будинок. Ми вибрали декілька будиночків, приїхали сюди, у нас була повністю заповнена машина, навіть там якась кастрюля, сковорідка була. Ми чомусь були так налаштовані, що ми приїдемо і знайдемо хату. Так? От ми подивились, домовились, і якесь таке було відчуття, що все буде ок. Але це відчуття десь через тиждень, воно потроху проходило, бо ми дивились хати, і нам щось нічого не подобалось. Ми вже навіть звикли до думки, що, мабуть, ми поїдемо в Київ і нічого не виберемо. Так, окей, помандрували тиждень і все, да? І потім, мабуть, в останній день нам показали ще одну хату, ми подивились, прийшли потім пішки наступного дня сюди, посиділи, там чай, там чи чай попили, чи щось таке, і вирішили, що так, треба їхати знімати гроші. Скажи ще, Інна, що було найважче, коли ви шукали будинок і дзвонили по оголошеннях? Так, найважче це була українська мова. Тому що я до цього ніколи не спілкувалася українською мовою, і я розуміла, що мені треба дзвонити сюди, де люди точно розмовляють українською мовою. Я сама з Харкова, жила в Києві, все було там навчання, все було російською мовою. Я звикла, і коли мені треба було дзвонити, то я збиралась декілька днів, і думаю, так, все, я навіть проговорювала про себе, що мені треба казати. Правда, я не звертала увагу, що мене теж щось будуть питати. Як для людини, що взагалі не спілкувалася українською до повномасштабного вторгнення, мене суперприємно вразив перехід Інни. Більш з тим, я, як людина, яка виросла в україно-суржикомовній сім'ї, постійно вчуся в неї гарних українських слів. Чи ви мріяли переїхати в село чи в гори? Ні. Я завжди мріяв про будинок у горах. Я навіть дивився будинки там в Італії, в інших горах, але щось там якось прикольно, але нереалістично. Тут реалістично. А я завжди мріяла просто про будинок, про свій якийсь плейс такий, де можна щось робити. Але я не уявляла, що це буде біля моря, в горах. Мені було все одно. І розкажіть, що відбувалося ці 1,5 роки тут? Що ви робили? Тобто ви приїхали сюди зі всіма своїми речима відразу тут жити, ночувати? Не зовсім. Ми дали завдаток 27 квітня, і ми приїхали зранку сюди з людьми, які нам цей будинок продали. І у нас тут був такий кагал людей, вони виносили, ми заносили, прибирали, тобто вирішували, що до чого. Так. Потім ми жили на кухні на роздовбаному дивані, без електричної пічки, готували на пічці. І так майже місяць, так? 3 тижні. Так. Да, після чого ми поїхали в Київ, зібрали речі, ми побули там щось 3 тижні теж. Угу. І потім декілька машин, друзі, батьки. 4 машини. 4 машини, так. Да. На Субаріку з мене зверху була кровать, 3 матраса і стелаж.
Так що більше 100 км на годину було їхати нереально. І от уже тоді в червні ми приїхали. Дорога була так собі, тому після дощу ми не заїжджали. Якщо просохне, то заїжджали. І ми почали там замовляти вікна, замовляти двері, робити ремонт. Там холодильник, вікна нам возили кіньми, тому що не можна було заїхати. І отак потроху обживатися, робити це зручним для життя. Ну так ще вийшло, що ми приїхали сюди і почали все замовляти. Вікна, але вікна нам повинні були зробити там через місяць, наприклад. Да? І ми все позамовляли, у нас нічого не було, і потім десь через місяць всі одночасно все привозять. І це було так прикольно, да, що у нас і вікна з'явились. Оце вікно ми трохи збільшували. Ми хотіли максимально зберегти вид будинка, тому хоч нам і подобаються великі вікна, зараз це дуже модно, багато світла, але тут вирішили нічого не міняти, щоб зберегти таку хату, як вона є. Да? Трошки випиляли оце віконце на кухні, да? Бо воно взагалі було маленьке. Перший сезон ви переважно своїми силами з батьками щось робили, так? Так. Мої батьки, вони взагалі з Харкова, там минулого літа було так собі, гірше, ніж зараз. І тато жив тут 2 місяці, мама місяць. І максимально ми тут, друзями, батьками, все робили. От тільки футрини, мені здається. Сусіди приходили, допомагали. Так. Але, в принципі, Тобто ми нікого не наймали, тому що ми ще не знали, кого можна найняти і як це взагалі працює. Ми нікого тут не знали, тільки сусіди і ті наші, ми називаємо родичі. Так ми назвали родичі. Це люди, у яких ми купили хату. Просто ми дуже так зріднились, да? І от якщо щось треба було, ми одразу їм телефонували, а можете підказати якогось електрика, а можете ще когось підсказати. От електрика. Електрика була, був Славік, який все зробив. Нам підсказали електрика, і це була така перша перевірена людина, якій ми могли довіритись, електрик. Електрику ми тут поміняли, тобто видно там купу всяких дротів нових. І заходимо в кухню. Тут ми перефарбували стіни. Це було, мабуть, найперше, що мені хотілося зробити, перефарбувати стіни, бо вони були такі рожеві. От прям просто рожеві. Це було жахливо, насправді. І синя пічка була, от тут залишився колір. Звичайний, класичний, комусь подобається. Мені хотілося, щоб воно було максимально світле, просторе, бо воно, такий колір, він забирає простір. А білий – світло, приємно, і на ньому ще можна всяке розмалювати. В цілому ми притримувалися цих косівських кольорів, зелений, жовтий, коричневий. І я коли повісила ці плиточки з косівською керамікою, то мені захотілося ці кольори підтримувати і на пічці. Тому цього року тут з'явились такі малюнки. Я дуже довго в фотошопі малювала різні ескізи і потім обрала такий варіант. Що ми тут ще зробили? Це прибрали стіну. Тут була стіна і маленька кімната. Мені хотілося максимально зробити таку широку кухню, наскільки це можливо. Тому тут зона, де у нас все зберігається. В цілому в горах ми повинні мати запаси. Тому у нас є запаси на декілька місяців точно. І тут всі ці меблі робили місцеві майстри. Хлопці нам, звичайна така кухня. Тут, правда, шторочки ще не вистачає, але вона буде згодом. Так, оцей називається креденс, або креденс, по-різному його називають. Він був в жахливому стані. Я все літо потрошки його відновлювала. І тут останнє залишилось це вставити це скло. Але Ед сказав, що, по-перше, не хоче возитися з цим склом, а по-друге, він казав, що дуже зручно отак от взяти стакан. Так, я думаю, що йому просто не хочеться робити скло, тому він вигадав, що зручно брати так стакани. Так. Ще ми намагались всі меблі купляти закарпатські чи карпатські, так, щоб підтримувати місцевих. Мабуть, з меблів тут
Єдине, це IKEA або Юскут, я не пам'ятаю, ця лампа. Вона просто мені дуже сподобалась, така вона затишна. І ці стільці. Так, це єдине, що ми купляли таки в магазині. Все інше у місцевих закарпатських майстрів. Так. Оце, до речі, дуже цікава ваза. Мені її подарували на Косівському ринку. Вона була побита, тут просто не вистачало шматка, його видно трошки. Так, і я його відновила. Тобто тут я зрозуміла, що ця історія з реставрацією, відновленням, то це прям дуже моє. Мені сподобалось, особливо коли я бачу результат. Тобто її хотіли просто викинути, а зараз вона прикрашає мені кухню. Так, раніше вона стояла на вулиці, але щось я пожаліла її. Чим ти займався в місті до переїзду? Я стандартний айтішник, займався впровадженням ERP-систем на підприємствах в Америці. Так, а я працювала менеджером в дизайнерській компанії, ми займалися квітами в Києві. Це іноді дуже забавно виглядає, коли, наприклад, він там працює з клієнтами, щось там вирішує, а потім такий, так, в мене обід, я пішов, там, порубаю дрова, або там щось ще помию призьбу, да, чи покошу траву, або там пішов, почистив криницю. Да. Да, найкращий момент був, це коли ми минулого року готувалися до зими. І я в п'ятницю собі виділив півдня, що я там до 12 до 1 щось роблю, а потім далі приходить сусід і ми займаємося пічками. І, значить, ми там в гостьовому будиночку вже чистимо там комен, ми його напополам розібрали, там він був страшний, там, коротше, те, що нагоріло, воно там вже горіло. І потім мені пишуть, що мені там по роботі треба там терміново щось проконсультувати по проєкту. Але з такою колегою, з якою я спілкуюсь, casual. І я оця людина з чорним обличчям, з чорними руками, вилажу просто з цього комену. Смерека в руках. Я мию руки, там якось вимиваю обличчя і йду говорити про якийсь складний програмний продукт із цього. І ржу з цього, тому що це дійсно смішно. Які нові навички у вас тут з'явилися? Просто згадайте якусь таку штуку, яку ви тут навчились. Суровий оффроуд по дорозі, коли в нас не було дороги. Точно, в мене теж. Ще я почала багато фарбувати. І залишилась у нас кімната. Це раніше називалась холодна кімната, але зараз вона вже не холодна, бо взимку ми поставили пічку. І ця пічка кочегарить прям так класно. Наш социалистический образ жизни. Понятие национальное и интернациональное. Сжечь. Спалити. Мені здається, рік не розпалювала цю пічку. А взимку в мене вже я так звикла її розпалювати, що просто можна було ставити рекорд по швидкості розпалювання. Ми думали, що та пічка, що на кухні, вона крута, але насправді взимку ми могли включити цю пічку і відкрити всі двері, і вона опалювала нам весь будинок. Вона прям супер крута. Є польські аналоги, вони коштують там щось 20 тисяч гривень. Вони легше, вони простіші. Ми вирішили не економити на такі важливі штуки, бо все ж таки в дерев'яній хаті це прям дуже важливо, це безпека, гарна пічка. І ми вибрали якась скандинавська модель. Тобто вона дорожча, але ми подумали, що на цьому точно не хочеться економити меблі. Я там вибирала на Оликсі, шукала, оце крісло там взагалі за 2,5 тисячі гривень я знайшла. Воно розкладається, воно прикольне, воно трошки таке поюзане, але мені сподобалось. Тобто на чомусь можна економити, а на теплі, в безпеці, ми вирішили, що ні.
Оцю скриню ми знайшли на Косівському ринку. Кожну суботу там можна щось цікаве знайти, раз на тиждень. Воно жахливо скрипить. Так, але ми нічого з ним не робили. Тут у нас зберігаються речі. Тобто мені не хотілося, щоб в нашій кімнаті, спальні були якісь шафи, щоб максимально був простір. Оцей стілець я теж відновлювала. Він був теж в поганому стані. Я його обробляла, там чухала, покривала лаком під колір дуб. Так що він прям класний, Ед працює з ним. Едема вигнали? Так, Едема вигнали. Так, він пішов працювати на вулицю. Gotta be organized, and so it's gonna be strange if I would be organized in terms of delivering projects. We're gonna be messing with my tools. Це теж я обожнюю це крісло. Його робили в Києві, називається Смерека. Да, воно прям офігенне, воно дуже зручне і плюс його, що воно класно сюди вписується. Так що така у нас вийшла спальня. Да. Коли ми сюди приїхали, вона була максимально заставлена речами. Тут була радянська стінка, диван, крісла, стіл. Тобто тут пройти було ніде. Тут ми зробили місце для ватри і терасу. Всі нам розказували, що на тій терасі треба поручні, тому що там люди попадають. А я вважаю, що якщо ти вже попадаєш, то дуже жаль. І нам казали, що люди будуть відпочивати, вип'ють горілки, а в нас тут є своє правило, що горілку ми не наливаємо. Тоді таких проблем не буде. Да. Довго вирішували, як ми хочемо робити цю зону, але отак от вкопали кругами. От екскаваторщик, коли це побачив, сказав: окей, добре, зроблю, як скажете. Але вийшло класно. Тут в цілому майстри такі, що зробимо, як скажете. Якщо вони це можуть зробити. Да. А якщо вони не можуть це зробити, то вони кажуть, зробимо, як скажете, а потім роблять якось трошки по-своєму. Але завжди можна щось там підсказати, зорієнтувати. Треба просто вчасно прийти і сказати: та ні, тут не отак, а давай отак. Цього літа у вас працюють майстри місцеві. І я чула, що коли ти приїжджаєш в горах, купуєш хату, то є в тебе гроші, нема в тебе грошей. За гроші ти так просто не домовишся, і тобі треба якось будувати дружні стосунки з людьми в першу чергу. Це міф чи правда? Це правда. Це точно правда, так. За гроші просто може хтось прийти, але це не ті люди, на яких можна розраховувати, де ти будеш задоволений. І тому ми дізнавалися, хто може до нас прийти і попрацювати, але теж видно, що люди приходять і дивляться, що ти за газда. І я хочу, щоб їм було приємно працювати у нас, а вони хочуть, щоб мені все подобалось те, що вони роблять. І, мабуть, минулого року ми так вибудовували, ми дуже хотіли вибудовувати стосунки між сусідами, і насправді це у нас вийшло, мабуть, в перший же день, коли ми приїхали сюди з усіма нашими родичами, косівськими, розбирали речі, вивозили речі, і потім нам влаштували таке застолля, як сказати, не знаю, як застілля. Так, і на це застілля запросили всіх сусідів, хто тут був, ми з усіма познайомились, і якось сусіди зрозуміли, що це нормальні люди, це свої. Я навіть тоді горілку пила, що ніколи не робила, але я зрозуміла, так, от зараз треба випити горілки. Хоча у нас є правило, що ми тут не наливаємо горілки, це був перший раз, треба було влитися швидко. Я чула, що ця практика існує в горах. Ми з собою гуляли, і я помітила, що з кожною людиною, яку ми зустрічали, чи якщо ми там йшли забрати якесь замовлення, то все одно ти не приходиш, просто віддаєш гроші, забираєш, чи там ти кожній людині приділяєш трохи часу, запитуєш, як в неї справи, якісь смолтоки на Гуцульщині дуже поширені. Тут прям ми ці смолтоки прокачали. Я ніколи не думала, що в мене так,
розвинутий цей small talk, да? Це прям дуже круто. Ну і ще важлива штука, яку ми зрозуміли з розповідей інших людей, тому що для місцевих потрібно, щоб ти був зрозумілий. Тобто, навіть якщо ти айтішник, це зрозуміла концепція. Тому тоді люди про тебе нічого не придумають. А коли вони не знають, ти їм не кажеш, не показуєш, як ти живеш, що у тебе в хаті, чим ти займаєшся, не розказуєш, то вони собі придумають і буде багато потім всіх різних легенд. Тому ми завжди, якщо хтось приходить, ми запрошуємо, давай вип'ємо чаю, поговорити, для того, щоб ми були зрозумілими людьми тут. І тепер я думаю, що, в принципі, весь Припір нас знає, навіть ті люди, кого не знаємо ще ми. Так, і це так прикольно. До нас часто приходили люди, які нам розказали, тут у Шмадюка купили хату, ми прийшли познайомитись. І приходимо, ми там наливаємо чай, чимось пригощаємо, спілкуємось, і вже так, і все. Так. Хочу одразу показати, це наша стіна спогадів, ми її так називаємо. Всі, хто до нас приїжджає, ми всіх фоткаємо в кінці, і я потім ось отак. Це ще новеньке, я ще не повісила. Ребята, які до нас приїжджали, з 2 коргі, це останні гості наші були, вони теж тут займуть своє місце. Так, оце дід, який побудував цю хату, це її родина, його родина, вибачте, так. 3 сестри, брат, у яких ми купляли. Ось вони нещодавно до нас приїжджали. А на що важливо звернути увагу при виборі будинку для покупки? Дорога, електрика, вода. Це тріумвірат перший. І які у вас пункти були? Насправді перед покупкою я дивилась різні YouTube-відео, і там казали, що загляньте в криницю, подивіться, чи є там вода, яка там вода, подивіться на електрику, подивіться на якість будинка. Тобто ми наче все це дивились. І ми купляли будинок в квітні, ми заглянули в криницю, вода там була. Все нормально. Ми знали, що немає дороги, дорога погана. Але... У нас було все, але в різній якості. Дорога ми знали, в якому стані, тому що її зробили нещодавно, і було зрозуміло, що в це дорогу треба вкладати, і приблизно зрозуміло скільки. З електрикою тут все в порядку, тому що тут нова лінія 2013-2014 років, там є 3 фази, тому все супер. З водою ми були впевнені, що у нас все окей, виявилося, що ні. А розкажіть детальніше про воду, що виявилося, що ні, і як ви це вирішуєте зараз? Вона в червні десь ми приїхали, трошки покористувалися цією криницею, і вода пропала. І ми спочатку возили воду в баклажках з села, потім знаходили якісь потічки, привозили сюди. Потім нам сусіди підказали, що знизу є сусідська криниця стара, і ми її чистили, брали звідти воду. І зараз ми беремо воду звідти. Бо у нас наша криниця знову ж таки літо, і там немає води. Да. Ми пробували бурити свердловину отут за хатою. Нам приїжджало 3-4 різних людей в різних місцях, нам показували, там декілька місць зійшлося, але пробили по 50 метрів, нічого не знайшли. Ще нам рекомендували зробити збірник в струмку, ми його зробили, але там вода жовта, для пиття не підходить. Ну що, ходімо подивимось на збірник? Так. Так, зараз буде слизько. Тут у нас є збірничок. Ми думали набирати звідси зі струмка воду, але він такий не дуже чистий, і це добре тільки для купання. Мені нормально, у всякому випадку. Хтось не купається. Та ладно, я двічі купалась. Да, але там з ним була купа проблем. Ми його раз заливали, 2 заливали. Ми тут хотіли ставити чан, але поки вода така, ми цього робити не будемо. Там зробили невеличку дамбу, оцей міст, там ще один міст, де ми все цього року поклали. Тут спиляли гнилого граба. Ми починаємо потроху відрізняти буки від грабів. І смереки від ялини. Смереки від ялин теж дуже важливо. Показник того, що ти тут щось розумієш чи ні. Різниця між ялиною і смерекою. У ялини тут такі товсті голочки по боки. Такі плоскі. Да, плоскі в боках. А от у смереки, наприклад, це смерека, це вона така більш пухнаста і в різні сторони голочки вони менші.
А тут, наприклад, навіть є пташине гніздечко. От ми спеціально тут нічого не чіпали. От тут Ми коли тільки приїхали сюди, то побачили цей струмочок і такі, пішли до струмочка, прогуляємось. І я не знаю, ми не брали тоді перчатки ніякі, да? Просто пішли прогулятися до струмочка. І застрягли тут, точно на годину. Ми почали чистити цей струмок, витягати всякі дерева, палки, шишки, все, що сюди насипалось. І це прям максимально нас затягувало. Ми приходили сюди не раз, потім приводили сюди друзів. Да. А потім у нас з'явився мем, типу, ходімо прогуляємося до струмочка, і я питаю, чи брати лопату. І типу, як це йти до струмочка і не брати лопату? І ми завжди виходили від цього струмочка, в мене там брудна спина. Покусаний комарами, там, брудне обличчя, такий задоволений, звідси вилазиш. Так. Да. Це прям. І мама якось так смішно сказала, ми привели сюди батьків показати. І я кажу, мам, диви, ми тут чистили струмочок. Вона така, да? І така почала пробувати щось там вичищати. Потім дивлюсь, мама вже десь там. Я кажу, мам, ходімо вже назад додому. Вона така, чекай, ти чуєш, як він журчить? Йому подобається. Струмочку. На другому поверсі ми зробили підлогу, майже повністю. Хлопці ще там працюють, але можна подивитись. Але ось такий результат. Вже можна побачити, що тут дуже велика територія. Я хочу тут залишити такий open space на той випадок, коли на вулиці буде дощ, і кіно ми не зможемо дивитись на вулиці, а тут можна повісити білу простинь, дивитись кіно. І сама класна тут штука, що взагалі просто топ-ідея була у Еда, це оці шухлядки. На них, правда, нема ще ручок. В общем, тут великий простір такий, от їх 3 шухлядки, і там можна зберігати додаткові подушки, якісь, не знаю, карімати, все, що в нас буде зайве, таке або гостьове, все піде туди. Чого вам тут найбільше не вистачає? Розваг. Навіть не знаю. Після цього інтерв'ю Інна задала питання в Інстаграмі, що ж може не вистачати в селі. І одна відповідь їй дуже відгукнулася. І зараз вже на оновленому горищі розкажемо, що ж це було і що вони вигадали. А потім одна моя подруга написала, не вистачає місць, куди можна вдягнути плаття, сукню, вибачте, підбори, намалювати губи. Ось така історія, до якої всі звикли, коли ти живеш в місті. Потім ця моя подруга, вона пише вірші, і все так зійшлось. Ми тут дороблюємо горище, підлога майже готова, є спейс. Я анонсувала в Інстаграмі, що все, у нас буде на горищі подія, поезія на горищі, так я назвала. Ми думали, що це буде просто подія, де ми можемо зустрітися зі своїми дівчатами, з ким ми спілкуємось. Я думала, 4-5. Потім мені стали писати ребята, хтось зі Львова, хтось там з Коломиї, а можна до вас приїхати на подію, послухати поезію на горищі. Я кажу, ребята, у нас ніде тут ночувати, це більше для місцевих. А сама така паралельно думаю, що ладно, це цікаво, це працює і людям це треба. Навіть у Львові люди хочуть приїхати в гори, послухати вірші. У нас зібралось до 20, я вже не пам'ятаю, 15 людей. І круто, що це були люди, молоді люди, які переїхали сюди, купили хату, або думають купити хату, або реставрують вже. Люди такі самі, як і ми. Ми просто закрили потребу інших. Спілкуванням, обговоренням, у кого які робітники, у кого які проблеми. Плюс це була культурна подія, були вірші. На наступний день я прокинулась, в мене була купа сторіс, купу відгуків. І ми продовжили, через 2 тижні влаштували кінопоказ, от саме тут. І далі буде. До вас зараз
приїздять гості. Це був план, ви робили будиночок під оренду, взагалі ви його здаєте в оренду, бо я у вас в інстаграмі про оренду ніякої інформації не бачила, але постійно бачила, що до вас якісь гості приїжджають. Це ваші друзі, знайомі. Як це відбувається? Ну, минулого року це були лише друзі. А цього року якось так склалося, що друзі мовчали. І ми почали запрошувати якихось знайомих, друзів. Ну, не те, що запрошувати, вони самі запрошуються. Так? Тобто ми ніде не пишемо про ніяку оренду, тому що і так вже у нас вересень, тобто місяці у нас заповнені гостями. Всі пишуть і доводиться просто відмовляти людям, бо все зайнято. Ну, цього року ми вирішили зробити такий експеримент. Ми вирішили здавати цей будинок, тобто ми там брали гроші, донейшн, так, хто скільки там, кому яка сума була комфортна. Ну і насправді нам цікаво було зрозуміти, а як взагалі, як нам, коли тут біля нас чужі люди. Так? Да, тому що в цілому зазвичай добре. Це завжди різний досвід, але в цілому дуже позитивний. Угу. І тут ще питання в тому, що я заробляю, створюючи там системи комп'ютерні. І мені, наприклад, не зрозуміло, чи я хочу заробляти на гостеприємстві, да? Тобто на тому, щоб на гостинності, да? На тому, щоб приймати гостів. Я так ще й не вирішив, але це гарне питання, тому що це може бути просто простір, куди тебе має можливість когось запросити. Але це не обов'язково має бути комерційна складова. Тому що, і направду мені здається, що з тим, скільки ми в це вкладаємо, то воно буде коштувати якось достатньо неадекватно, якщо почати перекладати ці витрати на гостей. Так. Як ви вже здогадалися, всі гості живуть в окремому гостьовому будиночку. Це дуже зручно. У мене навіть є окремий коротенький влог із життя тут. Посилання ви зараз бачите на екрані. Будиночок було зроблено зі старої літньої кухні. Зараз тут комфортно можуть розміститися 2 людини. Є велика піч, а також невеличка кухонька із підведеною водою та своїм холодильником. Дуже дякую кожному, хто залишав чайові після перегляду відео або купував мені чашку кави на сервісі Buy Me a Coffee. Якщо ви хочете це зробити після перегляду цього відео, то всі посилання я даю в описі під відео. Таке. Там далі у нас є палатка. То ми зробили тут невеличку зону для шатра, тому що буває приїжджає більше людей, ніж ми можемо у себе помістити. Незважаючи на те, що гектар, іноді буває мало місця. Ну і насправді тут дуже прикольно спати. Ми коли поставили перший раз цю палатку, спробували, думаю, як ми не спробуємо і будемо гостей пускати. Да. І тут класно спиться, зранку ти прокидаєшся прямо в лісі. Да, світить сонечко прямо в око, тому що там схід. Так, і забуваєш навіть, що ти вдома. Так. Ви просто з хати йдеш зі своїми подушками і ковдрами такі. Ну, і зробили місце під вогнище для того, щоб тут можна було бути зовсім окремо. Тому що коли багато людей, іноді втомлюєшся від них і хочеться якось відокремитись. Тут можна поставити, там у нас є стільчики, от собі вогнище, от тут свої дрова, бутилочку води собі приніс. Красота. Так. Ну, у нас було прикольно, з цікавих історій, це я сидів собі працював. Мені здається, я навіть працював, сидів на вулиці, десь отут стояв стіл. Ти там. Да. І я дивлюсь, що на вулиці щось відбувається. І у нас тут бігає кінь по території. От, він рже. Я виходжу на вулицю, я бачу ситуацію, коли сусідський кінь поламав пліт, побіг до нашого плота з іншої сторони. Там були ще 2 інших сусідських коні. Вони бігали там вздовж того плота. От, щось вони сперечалися. Потім він поламав ще наш пліт. От, і вони всі разом побігли в ліс.
А я при цьому Ед бігає, їх виганяє, а я бігаю, все знімаю і ржу. Тому що це було так смішно. Да, ну коли вони вже побігли, я дзвоню власнику того коня, кажу: Коля, тут твій кінь втік. Він каже: я знаю, ми вже з Петром їх шукаємо. От, я кажу: ну добре, тоді прийдеш лагодити плід. Ну, в общем, коня знайшли, плід полагодили, все нормально, але це був досить неочікуваний момент, коли я маю на Колі просто сказати: ой, чекайте, мені треба піти, бо в мене тут коні. Вигнати коня. Ну так, і Ну, коли так. просто ти собі сидиш отут, от дивишся в вікно, а тут просто проходить корова, і така на тебе дивиться, і далі йде там щось їсти твій город. Розкажу про наш город, бо раніше він був отут, там, де я стою. Тут був паркан, і оця зона городу, вона була загорожена парканом від корів. Але мені не дуже хотілося, щоб прямо біля входу в будинок у нас був город. Тобто ти виходиш і в тебе одразу город. Тому ми вирішили його трошки перенести. Я покажу, де він там. Город ми перенесли трохи далі. Зробили такі грядки, бо в цій стороні, не знаю, ділянки, складно це назвати городом, дуже поганий ґрунт, тут просто глина да каміння. І ми навезли сюди землі, зробили, я надивилась всяких відео на Пінтересті, на Ютубі, як робити такі грядки. Там спочатку іде гофрокартон, потім дерево, потім якісь опілки чи щось там перегній, потім вже ґрунт. І, тобто тут багато таких шарів. Ну, в принципі, ми не жаліємось. Тут все непогано, навіть брокколі і баклажани починають рости. Єдине, що дуже багато було сонця цього року, і ми зробили таке накриття, бо воно все просто горіло. І з цим стало трохи краще, але теж є інша сторона цього накриття. Бо коли пішов дощ, все намокло, і сонце через це накриття не дає просохнути. І все почало гнити. Ми зробили цю штуку так, щоб її можна було знімати. Тобто, коли йде дощ, він собі йде, потім ми знімаємо, воно просихає і знову накриваємо, коли якась спека. А тут стільки шарів, і наче земля така, що не повинно бути бур'янів, але вони проростають, вони вилазять з боків. Приходилось їх прибирати. Справді не думала ніколи займатися городом, бо це така історія, що у мене город був у батьків, і мені цього було достатньо. Але коли батьки сюди приїхали, я маю на увазі більше мам, то їм треба придумати було чим займатися, і це було прям ідеальний варіант. Виростити розсаду, посадити все, слідкувати за цим. Правда, коли вони тут були. А які у вас ще, можливо, сталися усвідомлення, що ви, поки ви жили в місті, ви не могли здогадатися, що от коли ви переїдете в гори, буде так. Чогось таке, чого ви не очікували, чи хотіли б знати раніше? Одна з речей, про яку я вже казав, про те, що не так переключається від гор, і що від гір, направду, переключає місто. Тобто ти приїжджаєш, і воно зовсім по-іншому. І інша штука – це про те, що тут, живучи тут у горах, майже всі сезони, тобто майже весь час, погода прикольна, навіть коли дощ. Теж класно по-своєму, тому що він закінчується, тут безмежно красиві хмари. Але періоди, коли воно не прикольно, це коли, наприклад, у грудні просто там тиждень туман. Не видно нічого, 10 метрів і все. І через 3-4 дні ти вже такий, коли це закінчиться. Тобто, весь інший час ти дійсно радієш різним сезонам. Це було неочікувано. Дім знаходиться в такому місці, що зазвичай там дуже спокійно і затишно. Але пам'ятаєте, в Києві була буря, яка пронеслася всією Україною? Так от, тут вона встигла завалити туалет на вулиці. Туалет був от там, а тепер він там. Всі, кому я розказувала про це, пожартували, чи там хтось був всередині. Ні, не було.
Що ліс, він взагалі-то державний. Да. Але у кожної родини є своя частинка лісу, де вони беруть дрова. Ну, але щоб взяти, треба піти до лісника, виписати ліс, да, заплатити гроші. да. І потім ти можеш вже рубати ці дерева собі на дрова або Да. на хату, там, на дошку. Тобто просто так. Це не дуже правильно. Да. Але оскільки по гуцульських поняттях ліс чисть, то ніхто до мене в ліс не прийде. І лісникам теж так зручно і державі, тому що вони знають, що я за цим лісом приглядаю, тому що один лісник фізично не може приглядати за всім, що тут є. Тому ми завідуємо цим лісом, ми потрошку перетворюємо, мабуть, його на парк. Нікуди не треба ходити шукати, все тут. Просто як на город, пішов за грибами. Так, ага, опеньки треба, все, от тут опеньки, прийшов, нарізав, пішов на сковородку, кинув, все, гриби єсть. Як огірки. Так. До сих пір тут багато людей живуть стандартним гуцульським життям, де там сім'я з 3 дітьми може всі разом жити в кухні всю зиму. І ходити до школи пішки, там по снігах йде по пояс, і в них нема машини, і вони так живуть, і це абсолютно нормально. Для мене було дуже дивно дізнати, що ці люди, які все життя живуть в горах, що вони не ходять по горах. Тобто вони ніколи не були там на найближчому хребті. Чи ми вже тут найближчі хребти всі погуляли, да? Да. Так, ходили там десь в похід, а вони нікуди не ходять. Тобто не користуються тим, що у них тут є. Да. Для нас це дуже просто. Так, почекай пару років, мені вже ліньки ходити на Буковець. Та ладно. Але було б прикольно, щоб тут в цілому була ком'юніті людей більш прогресивних, які цінують гори. І разом тоді класно можна робити багато всяких проєктів. Тому що інфраструктура, наприклад, вся, у нас є сусід, з яким ми щось робимо. І це дуже круто. Якщо таких людей багато, то це можна створити багато крутих можливостей. І робити такі речі, як місця для варкейшену, це теж крута ідея. Дякую, що провели цей час разом з нами. Під відео я дам посилання на інстаграм-сторінку Сторічної хати. Підписуйтесь, Інна розповідає, що тут відбувається. Також, можливо, можна написати, запитати, чи можна познайомитись і приїхати в гості. Даю посилання на свої соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Patreon і Buy Me a Coffee. І до нових зустрічей! Па-па!